доброго дня, чи вечора, чи ранку, того часу, коли ви нас дивитесь. Ми дуже хочемо, щоб сьогодні ми спілкувалися зі святковим настроєм, і той святковий настрій є в нас на екранах, але спершу трошки представимося. Ми – співробітники кафедри освітнього лідерства Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Гринченка. Колеги, мене звуть Олена Мерзлякова, я працюю на цій кафедрі доцентом, прошу кожен з колеги ще представитись. Так, дякую, мене звати Ганна, прізвище моє Коцюба, я теж працюю на тій самій кафедрі, на кафедрі освітнього лідерства, доцентом, є кандидатом психологічних наук. Сьогодні буду приймати участь в цій бесіді, будемо з вами спілкуватися. Пані Діана. Доброго дня, я Діана Сабол, теж доцент кафедри освітнього лідерства Інституту післядипломної освіти і так, як і мої колеги, кандидат психологічних наук. Ми представились, але ми ще маємо пояснити, про що ми будемо спілкуватися. Ну, оскільки ми зараз трошки вимушено маємо знаходитися в дещо напруженому просторі виключно домівки, це іноді не дуже комфортно, коли багато людей весь час, вибачте, на головах один одного. І іноді виникають певні тертя між батьками та дітьми, особливо тими дітьми, які себе відчувають вже наче як дорослі, між підлітками. Отже, наша сьогоднішня тема – це взаємодія між батьками та дітьми-підлітками під час вимушеного локдауну. Оскільки ця тема дійсно дуже делікатна, і аби ми це не говорили тільки із наших уявлень про ту тему, ну хочу сказати, кожен з нас також і батько, але завжди батько підлітків, ми зробили невеличку фокус-групу, де ми саме підлітків перепитували про їх враження щодо проживання локдауну навесні. Що то було для них, що було комфортно, що було дискомфортно. І саме з цієї фокус-групи ми зробили певний перелік зауважень підлітків, їх питань. І сьогодні пані Ганно буде озвучувати ті питання, які ми винесли з цієї фокус-групи. А потім ми, як психологи, як експерти з цих питань, будемо надавати якісь наші зауваження, чи то поради, чи то налаштування, як виходити з тих чи інших складнощів. Такий формат. І пані Ганно, якщо можна, ваші... Так, дякую, я буду починати. Я ще раз передивилася це відео. До речі, хочу сказати, що дуже сподобався такий формат роботи. Дуже жваво, дуже активно приймали участь наші підлітки. І дуже вони підняли такі цікаві питання для нас з вами. От почну з першого, напевно, ми будемо йти по порядку. Я думаю, да, буду зупинятися на кожному з них, тому що вони можуть бути дещо нелогічні, але все ж це те, що хвилюють саме цих дітей. Так, перше питання. Питання про те, що на карантині з'являється багато неструктурованого часу. Розклад змінюється, і для підлітків постає така тема, проблема, яким чим цей час заповнювати, чим займатися. Що ви можете сказати, що ви можете порадити? Може, я ще додам декілька слів. Я можу почати. Будь ласка. Як на мене, коли багато часу, ну да, для дорослої людини це взагалі подарунок долі, коли є час на кінець-то. А для підлітка, коли він губиться в цьому просторі, да, було і правило ходити в школу, постійно бути там, півдня, аби більше було присвячено саме перебуванню серед однолітків в школі, там, де все заповнено. І з одного боку, мені здається, це радість для батьків, що діти їхні оцінять, що все-таки перебування в колі друзів, в школі, там, де відбувається певний процес, це для них виявилося зараз позитивним. Тобто вони відчувають брак
всього. Оце вже, якщо в будь-якій ситуації знайти щось хороше, то це дійсно дуже хороший такий показник. А щодо заповненості, що вони не можуть заповнити свій час чимось, що б я могла порадити? І що час не структурований. Ну, для підлітка дуже складно вибудувати собі, мені здається, розклад дня, де він би так чітко притримувався. Їм ще важко, мені здається, організувати ці кордони. Ну, не здається, а я знаю з практики, як працюю з підлітками, то строго йти по плану і написати собі, що я роблю математику там з 15.00 до 15.45, а потім 15 хвилин у мене перерва, а потім 16.00 у мене українська мова, і так виписати собі цей графік, їм буває дуже складно. Написати вони ще можуть, а от притриматись його насправді дуже складно. І в принципі, якби ось оцей процес вони пробували робити, можливо, це допомогло б їм структурувати час. Але я би ще додала до того, що от ви проговорили, що дуже багато вільного часу от, у підлітка, і вони не знають, куди його діти. Я б, можливо, порадила, я не знаю, ну, такий прийом застосувати, написати такий перелік, що я люблю робити, що мені подобається робити. І от підліток, якщо напише, не тільки зараз, а взагалі, люблю гратись в волейбол, наприклад, да? Люблю там в комп'ютерні ігри погратись, це реальність сьогоднішня, люблю там поспілкуватися, а от хтось, можливо, напише, що любить читати, я не знаю, малювати, конструювати, лего, там, ну, що завгодно, да? От, і ось цей перелік може бути перед очима. І він може бути досить такий об'ємний і широкий, і можна навіть походити, поприставати до своїх батьків, а от як ти думаєш, а чим би ти зайнявся, от мені цікаво, а я хочу створити собі от таку, ніби, ну, як картотеку, да, такі заняття, які б мене могли зацікавити. І коли з'являється вільний час від уроків, да, вранці вони там на уроках, потім є час для домашніх завдань, а от коли вільний час, кожен підліток може підглянути в свій список і подивитися, а чим би я сьогодні зайнявся, да, і перечитати, о, сьогодні я б хотів от зараз модельку скласти літака, там, наприклад, да, якщо це хлопець. Ну, та, дівчинки там якісь своє. Це сьогодні. А і ще оте б хотілося, ну сьогодні не встигаю, а завтра так це зможу. Ну і таким чином кожен день таку мати. Пані Діана, і ще от я трішечки, якщо можна, уточню, бо тут от дійсно ви кажете корисні речі, і мені здається, дуже важливо якось розставити пріоритети, можливо, тому що все ж таки навчальний процес і процес того, як вони будуть проводити вільний час, чи треба тут втручатися дорослим, чи треба їх якось коригувати, може направляти, спрямовувати, щоб вони не втратили оцю от організованість внутрішню. Ну, я як і мати впитаю в тому числі. Ну, ви знаєте, як би я сказала, мені здається, що є обов'язкові речі, те, що дитина хоче ми цього чи не хочемо, але повинна робити. І хоче вона відвідувати уроки, навіть онлайн, і робити домашнє завдання. Це желізно. Це обов'язково має робити. І це знає і батько, ну, і батьки, і знає дитина. І на це від цього не можна, його не можна нічим замінити. А от що стосується вже вільного часу, і ось отут, звичайно, дуже тонка грань, на мій погляд, тому що важливо все-таки враховувати бажання дитини. Важливо, щоб дитина зрозуміла себе, вона пробувала займатися і тим, і тим, і тим. І, можливо, відшліфовувала і відкидала те, що їй не йде, те, що не подобається, з чим вона не справляється або ще щось. І якщо батьки, там, мама чи тато вважають, що а давай я тобі допоможу, а давай разом зробимо, якщо тобі це цікаво, але важко, да, щоб була така доросла підтримка, тоді це от таке от спрямування. Але, скажімо, нав'язувати батькам
як проводить Вільний час. час. А мені здається, що дитина буде потім робити це з примусу в якійсь мірі, бо якщо це буде не її бажання. Дякую. Мені це важливо почути, тому що в мене десь на інтуїтивному рівні теж таке ставлення. Пані Олена, що ви скажете з цього приводу? Ну, по-перше, я хочу поділитися враженням, оскільки на тій фокус-групі у нас були підлітки різного віку, і підлітки більш старшого віку, вже майже, ну, не підлітки, а молоді люди. Там вони 16. Дійсно були дуже-дуже різного вікові. Так, да, різного вікові. У нас була від 10 років до 17-18 років. І ті, які більш старші, вони навпаки казали, що цей час, це вже є можливість приділити увагу тому, що саме ці молоді люди, вже не підлітки, молоді люди, вважають за потрібне. Чи підготовка до незалежного тестування, чи надолуження якихось предметів, які їм потрібні. Тобто в них ця самоорганізація відбулась. І вже якоюсь мірою є. 15-16 років, ну я буду, моя чи порада, чи побажання, довіртеся вашому підліткові, він вже навчається сам себе структурувати. Якщо діти раніше, ну, наприклад, в мене в домі підлітки 12 років, 14 років, наче вони вже знають, що потрібно робити, але не завжди в них вистачає власної самоорганізації дотримуватись того, чого вони наче знають. Що ми робимо? Ну, по-перше, вранці я помітила, їм легше прокидатися, щось починати, якщо я прокидаюсь з ними, ту ж саму каву з ними розділяю. Якщо я сплю, ну, дуже велике бажання спати таку. Тобто, як це не сумно дорослим, якщо хочете, щоб діти рано вставали, розділяйте з ними ту ранішню це каву. Це правда. Друге, я для себе зрозуміла, не можна постійно весь час контролювати. А це ти зробив? А це ти це зробила? А це ти ще... І їх дратує, і мене потім дратує. Але ми собі взяли за правило, майже за правило, кожного вечора, близько там четверту, п'яту, ну як погода. Ми йдемо на прогулянку до парку. Це, по-перше, дуже корисно для здоров'я, пройти десь хоча б на годинку. І цю годинку ми просто присвячуємо розмовам, а що цікаво, а що відбулося, а що буде. То ще це наче я перепитую, але я перепитую не з примусу, а перепитую з зацікавленістю. По-перше, я краще розумію, що відбувається у їх світі. По-друге, своїми якимись запитаннями я даю налаштування, а що дійсно є найголовніше. Тобто я також перепитую про ті уроки, про школу, про щось, але це дуже не на нав'язливий спосіб. І я помітила, що такий спосіб, і вони краще діляться, підлітки, що з ними відбувається, і краще структуруються, бо своє я структурую їх власною увагою. Але це такий більш тонкий шлях. Можливо, він має сенс. Ну, це така моя порада. Зрозуміло. Ну, теж вони дуже відкликаються в мене. Я можу переходити до наступного питання, тому що їх тут дещо так, є. Так. Так, наступне питання пов'язане з тим, що навіть не питання, звернення, яке вони озвучували, про те, що батьки потрапляють у простір монітору. Тобто тут не просто вже йдеться мова про особистий простір, а простір того, коли в них відбувається навчання. Ну, наприклад, у всіх різні життєві умови, і це зрозуміло, так, в когось є змога там перейти в іншу кімнату, в когось немає такої змоги. І от вони розповідали про те, що іноді там батьки або включають телевізора, або десь мількають на фоні, і вчителька, і весь клас бачить батька, наприклад, там, або мати в якомусь халатіку. Ну, зрозуміло так, що це створює відповідний настрій, може це навіть забавно, але все ж таки, ну, як це може вплинути на саму атмосферу, на процес навчання, чи треба тут теж якісь такі конкретні рекомендації давати? Як ви думаєте? Ну, я, можливо, два слова проговорила про повагу, про взаємну. І от це те, що не завжди ми піднімаємо в стосунках батьків і дітей. У нас в суспільстві прийнято, що діти повинні поважати батьків. Ну, це такі традиції. А те, що і батьки повинні поважати дітей, ми якось про це мало говоримо. Саме в сенсі поваги. Я не кажу про любов, там, турботу і все, а саме повагу виділяю. І дивіться, якби тато працював за комп'ютером,
в його солідна фірма, то всі були б, ну знаєте, попереджені про те, що мовчимо, не ходимо, не показуємося і так далі. І от якщо виходить з цієї позиції, то така ж сама повага має бути і до дитини. Це робота дитини навчатися і до того, щоб облаштувати йому простір, да, щоб дати змогу нормально працювати, час, навіть якщо це, ну, такі не дуже комфортні там умови. Все рівно, мені здається, оцей посил, що зараз займається дитина, і ми повинні це поважати. Тобто ми не повинні, ну, якось його незручне становище поставити, свою власну дитину. От. Ну, це так коротко, але... Дякую, це... дякую. Пані Олена, чи знаєте, щось додасте? Я не скажу нічого нового, я, мабуть, доєднуюсь до того, що сказала пані Діана, в першу чергу повага і, можливо, як, наприклад, ми в нашій родині це робимо. Якщо не завжди вистачає, ну, місця, бо, ну, це ми ж також, якщо людей багато, місця не так багато. Наприклад, я облаштувала в себе на балконі невеличкий куточок, де в мене тепло, де, ну, є можливість тепло і затишно. І я знаю, що в цьому місці кожен з нас, і діти, і я, і дорослі, якщо потрібен певний час, цей час чи занять, чи важливих перемовин, до речі, у дітей також можуть бути перемовини з їх друзями, і не треба відмахуватись, о, я знаю, там вам би, аби час проводити. Це також важливо їх внутрішньому світі. Ми просто домовляємося, попереджаємо. Будь ласка, в цей час в мене важливо чи заняття, чи зустріч, чи перемовини, чи можу, щоб мене ніхто не турбував. І в такому сенсі, так, важко дуже узгодити, коли, наприклад, мої вебінари, моя робоча навантаження поєднується з навантаженням дітей. Особливо важко, коли інтернет, той самий трафік, і іноді я прошу, будь ласка, ви можете підключитися, бо я не можу людьми говорити. Ну, от це є складність, і тут вже думати... Насправді це так, так. У мене навіть була така ситуація, коли клієнтська робота співпадала з дистанційним навчанням дочки, і ми мали ділити гаджет між собою. І для мене це поштовх продумати, проміркувати, яким чином зробити, аби тих технічні складнощі не заважали. Але тут, що як я, от, наприклад, зараз ми робимо той запис, я попередила домашніх, будь ласка, тихенько ходіть в коридорі, бо в мене запис, ну, щоб не було таких звуків. Вони це знають, вони це поважають. Угу. Але так само, коли вони мене просять, будь ласка, в нас там зараз урок чи щось, тихенько, я також намагаюся ходити. Це про повагу, я зрозуміла. І дивіться, наступне питання, мені здається, воно пов'язане з попереднім і, знову ж таки, до теми поваги, тому що діти озвучували таку річ, ну, я записала так, що батьки вважають, що дистанційне навчання, воно не таке складне, тобто воно легше, воно менш затратне по часу, і тому їх ще можна навантажити якимись додатковими там питаннями, проханнями, може якоюсь роботою по дому, чи, ну, взагалі, будь-чим, да? Знову ж таки, от як тут, як, може, треба донести якесь певне ставлення до батьків чи до вчителів, да? Що це все ж таки, ну, мені здається, що це не так просто, як воно кажеться на перший погляд. Ну, мені теж здається, що це теж із такої сфери поваги і довіри батьків, тому що дітей до своїх, тому що дистанційне навчання – це теж навчання, воно інше. І коли дитина легко може в класі перепитати, коли вона не почула або щось не зрозуміла, і контакт офлайн, він звичний, нормальний для нас, ну, ми його завжди так жили, а зараз все треба поміняти. І ось оцей такий відбиток того, що треба працювати інакше, сприймати інакше, думати, то так само потрібно, але як потрапляє інформація до дитини, вона складніше потрапляє. Я вважаю, що складніше. І дитині перелаштуватися теж складніше. І сказати, що онлайн-навчання легше, ну, я б так не погоджувалась. Тому що коли буває, от у мене, у дорослої людини,
да, спочатку вебінар, да, або там консультація, а потім вебінар, а потім іще якийсь за комп'ютером семінар там чи ще щось. Я втомлююся, тому що ось ці електронні гаджети, вони теж забирають енергію насправді. І коли довго людина сидить за комп'ютером, вона теж втомлюється. І дитина так само втомлюється. І тому батькам потрібно зважати на це, що це теж навчання. І якщо вона там займає дитину іншими домашніми справами, тут я теж хочу сказати, що нічого страшного в цьому немає, тому що зміна діяльності – це якраз на те, щоб розвантажити когнітивну сферу дитини. Це нормально. Але якщо батьки вважають, що дитині мало задали уроків, хай вона працює більше і більше, ну такий от цензор, контролер, який висить постійно над дитиною, ну морально даже, не тільки фізично, там мама сидить над дитиною, воно може тиснути, воно давити буде. І треба зважати на те, що зараз це стрес для всіх, розумієте, нові форми життя, і нове взагалі все існування – це стрес. І для дитячої психіки він теж стрес, не тільки для дорослої. І якщо дорослі можуть спиратися на себе, да, і можуть знайти ресурс, щоб вистояти всьому цьому, то діти, вони не завжди можуть вистояти. Вони ще не мають цього внутрішньої сили, внутрішнього ресурсу. І тому, коли дитина говорить, що вона втомилася, мені тут більше про довіру. І тоді вже виходити з цього і орієнтуватися, як краще побудувати ці чи додаткові заняття, чи сімейні справи, чи переключку, чи, можливо, перерву таку, розвантаження, а потім інші справи. Це вже по ситуації. Я б так сказала. Дуже дякую, пані Діану. Я не буду повторювати те, що сказала колега, бо я повністю згодна. Але що я хочу додати? Якщо доросла людина має більше розуміння себе і більш спирається на власну самооцінку, то дитині дуже потрібен зворотній зв'язок, як ми кажемо, того дорослого, який важливий для мене, важливого дорослого. І під час нормального спілкування, навчання, ну, офлайн, дитина має ту підтримку, або від якихось вчителів, з якими в неї гарний зв'язок, або від своїх однолітків в класі, або там від тренера, ще когось. Під час локдауну дитина обмежена у цьому позитивному зворотньому зв'язку від когось ігось, тільки батьки. І якщо тільки її сварити, тиснути, контролювати, її нестабільна самооцінка впаде ще нижче. Так, ми ж говоримо про підлітка. Так. Наприклад, мені, я доросла людина, але от весняний локдаун, мені було дуже важко без зворотнього зв'язку колег, до яких звикла, без зворотнього зв'язку людей, з ким я працюю, тому що екран, монітор – це не той зв'язок. І іначе зависаєш, підвисаєш в якомусь такому космічному просторі без зворотнього зв'язку. І емоційно це дуже важко. От так само і дитині. Тут, можливо, не тиснути, а допомогти, те, що я казала, розпитати, розказати, де добре, де не добре. В мене зараз діти стали більш перепитувати, а ти можеш мені допомогти з тією задачкою, чи що? І я виконую це як спосіб спілкування. О, дивись, як ти гарно розумієш. О, дивись, як тебе виходить. Тобто вони ще більше потребують цієї підтримки, тому що в них нестабільна самооцінка. Ну, якщо коротко, то так. Угу. Так, погоджуюсь з вами, колеги, абсолютно. І навіть ви казали про підтримку там і зворотній зв'язок з боку вчителів, а навіть ті самі однолітки, да, яких вони зараз позбавлені, де вони могли б розвантажитись психологічно, це теж дуже важливо, я думаю. Дякую.